Продовжуємо ефір з Данилом Гетьманцевим, народним депутатом, головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Для початку хотів поцікавитися, яка ситуація на цей момент з виконанням державного бюджету. Він у нас і так проблемний, але я бачив стримано оптимістичні реляції про те, що наповнення бюджету відбувається навіть з невеликим випередженням. Можете це підтвердити? Так, дійсно, якщо ми візьмемо з вами перші 5 місяців цього року, то ми бачимо по податковій значне перевиконання, майже 10 мільярдів плюс до державного бюджету по всіх податках по загальному фонду. Ми маємо в травні виконання бюджету державної митної служби, і таким чином дійсно бюджетні показники завдяки і бізнесу, завдяки і діяльності державних органів виконуються та перевиконуються. Разом з тим, з іншого боку, ви абсолютно праві в тому, що цього недостатньо. І ми фінансуємо потребу, навіть потребу армії ми фінансуємо не в повній мірі за рахунок податків. Частину ми запозичаємо. А якщо говорити про невійськові податки, то більшість з них – це наша допомога, допомога нам, партнерів, яку ми отримали з початку війни, 51 мільярд доларів вже. Тобто нам фактично зараз бракує навіть на потреби оборони власних бюджетних надходжень, так? На жаль, так. Ми змушені запозичувати за рахунок облігацій внутрішньої державної позики частину грошей, які необхідні для армії. Бо ви знаєте, що щодня витрати на армію зростають, ми формуємо нові бригади, ми, на жаль, втрачаємо техніку, яка потребує відновлення. Все це величезні гроші. Ну, до речі, про гроші. Днями траплялася інформація про те, що збільшилося надходження від акцизу на тютюнові вироби. Простіше кажучи, від продажу сигарет прибуток бюджету зріс. У мене дуже двозначне ставлення до цієї новини, бо з одного боку це підтверджує статистику, що українці майже на 5% стали більше курити з початком масштабного вторгнення, але з іншого боку я тішуся, що бюджет наповнюється, хоча навіть в такий нездоровий спосіб. Наскільки збільшилися ці надходження від тютюну? Ну, насправді ми не будемо говорити про те, що це взагалі взаємопов'язані речі, бо, на жаль, ринок тютюну у нас, нелегальний ринок тютюну у нас надвеликий, і, власне, саме завдяки діяльності нашого комітету фінансового і тимчасової слідчої комісії з економічної безпеки Верховної Ради були поставлені чіткі завдання перед Національною поліцією, перед БЕБом, перед Державною податковою службою щодо ліквідації цього ринку, нелегального ринку тютюну. Ми від всіх подакцизних товарів отримали рік до року в травні на 2,5 мільярди більше, ніж в минулого року. Тобто надходження дійсно зросли, і ми цю ситуацію бачимо, що вона виправляється в травні. Хочу відзначити позицію Національної поліції, міністра. Ми вас чуємо, це очевидно, вам хтось телефонує. Ми бачимо позицію Національної поліції, ми бачимо позицію Ігоря Клименка, який дійсно взявся за нелегальний ринок і цигарок, і алкоголю, і палива. І я думаю, що завдяки цим спільним діям податкової, БЕБ та Нацполу нам вдасться вирішити це питання найближчим часом. Бо вже сьогодні з 20% нелегального ринку тютюну він за розрахунками експертів знизився до 16%. А, ну, але працювати ще є куди. Ну, моя теза про те, що українці стали більше курити, вона все-таки підтверджена соціологами. КМІС проводив дослідження в 2021 році, а потім наприкінці 2022 року і сказав, що на 4,7% більше українці стали курити. Це, на жаль, правда. Ще один момент, який зацікавив, це обмінні валютні пункти. Було повідомлення про те, що їм заборонять вимагати від громадян комісію за зношені купюри, так звані. Інколи, коли ти здаєш якісь гроші в обмінний пункт, то тобі кажуть, от тут щось потерто, це зношена купюра, відповідно, ми беремо комісію. Держава теж взялася за цей момент. Які наслідки? Так, дійсно, взагалі, оця поведінка і обмінників банківських, і не банківських валютних обмінників у війну, коли вони визначають додаткову комісію просто так, тобто не за зношені купюри, які визначені такими Національним банком за певними критеріями, а тому що на купюрі є якась цяточка, це чи купюра видана до там якогось 96-го року, ця поведінка, вона за межею.
за межею будь-якої моралі, за межею добра і зла, бо всім скрутно зараз, і брати з людей додаткову комісію просто на рівному місці ніхто не має права. Тому ми втрутилися в цю ситуацію, поставили перед Нацбанком певні завдання. Нацбанк дуже щільно зараз відпрацьовує всі обмінники та банківські установи, які займаються обміном валют, на предмет упередження такої неринкової протиправної поведінки. Критерії визначені в постанові Національного банку, чітко які є купюри зношеними. І, наприклад, в своєму роз'ясненні Національний банк зазначив, що всі купюри випуску після 1914 року повинні прийматися без будь-яких обмежень. І тому я думаю, що ситуація найближчим часом виправиться. Взагалі, я розмістив відповідну інформацію в себе на телеграм-каналі, і ті масові звернення, які до мене надійшли, вони шокували всіх, тому що це на день, на добу 500 звернень різноманітних з різних регіонів України. І так виглядає, що ця проблема, вона набула ознак масовості, і всі валютні обмінники, майже всі, вони цим зловживають. Ми цю ситуацію обов'язково припинимо, і обов'язково люди зможуть міняти валюту так, як це визначено в законодавстві. Дякую за роз'яснення, пане Данило. Данило Гетьманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань податкової, митної і фінансової політики, був в ефірі.